Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Іспанія має дуже багату нумізматичну історію за часи свого існування, як в новітній історії, так і за більш давні часи. Гадаю, що в світі зовсім небагато є колекціонерів, які б могли похизуватись повною колекцією іспанських монет. На жаль, я не один з таких, але все ж таки маю невеличку колекцію одного з різновидів. Це пам'ятні обігові монети номіналом в 5 песет, що карбувались з 1990 по 2001 роки. Ця колекція нараховує лише 7 монет, і першою з них я хочу представити вам на огляд 5 песет 1993 року карбування, що має назву Рік Святого Якова. Тож скоріше підписуйтесь на канал та давайте розпочинати огляд. Щороку, 25 липня, Іспанія відзначає свято Святого Якова – Сантьяго, одного з 12 апостолів, улюбленого іспанського святого та покровителя країни. Найкраще місце для святкувань – столиця Галісії, місто Сантьяго де Компостела, де розташований знаменитий собор, присвячений святому, і де паломникам, що пройшли шляхом Святого Якова, Каміно де Сантьяго, обіцяють відпущення гріхів, якщо вони попадуть сюди в один із священих років, коли урочиста дата випадає на неділю. Якраз в 1993 році карбування монети, 25 липня випадало на неділю, тому у нього і була назва Рік Святого Якова. Яків з Зеведеїв, якого в Іспанії називають Сантьяго, був одним із 12 апостолів. Після страти Ісуса Яків та 7 його помічників розпочали євангелізацію на північному заході Іспанії, у нинішній Галісії. У 42-му році за наказом Ірода Агріпи, царя Юдеї, апостол був обезглавлений в Єрусалимі. Згідно з переказами, його тіло поклали в човен і пустили хвилями Середземного моря. Чудовим чином човен приплив до Іспанії та був викинутий на берег річки Сар у місті Ірія Флавія. Тіло Якова знайшли його учні та віднесли на гору Лібредон, де й поховали. У 813 році чернець-самітник, слідуючи за дороговказами, виявив гробницю з мощами, які залишились нетлінними. Згодом на цьому місці виникло місто Сантьяго де Компостела. У перекладі з латинського «Кампус Стелла» – місце, позначене зіркою. Мощі Святого Якова є найбільшою реліквією Іспанії, а Сантьяго де Компостела – третьою за значенням святинею католицизму, що поступається лише Єрусалиму та Риму. На місці знахідки мощів за наказом короля Астурії Альфонсо II було збудовано церкву. Згодом вона перетворилась на собор, який знаходиться на головній площі Сантьяго де Компостела. Альфонс здійснив паломництво до новопридбаних мощей Святого Якова. Шлях його проходження відомий як початковий шлях – Каміно Примітіво. Святий Яків, який чудом явився під час битв з маврами Сантьяго Матаморос, став покровителем Іспанії та Реконкісти. Як апостол, який зробив під час свого служіння далеку подорож зі Святої Землі до Іспанії, він став вважатись покровителем паломників. Місто Компостела із похованням покровителя країни та одного з 12 апостолів стало особливою святинею Іспанії, а також католицького світу. Для встановлення традиції велике значення мав, як свідчить легенда, сон імператора Карла Великого. Йому наснився чумацький шлях, який сягав святого місця через Францію та Іспанію, а Господь закликав Карла розчистити зоряну дорогу від маврів. Імператор повів війська через Піренеї та звільнив Кастилію та Леон, Галісію, Навару та Ріоху. Першим відомим паломником був єпископ Годескальк або Готшальк із Ле-Пюї. Він здійснив подорож із Франції до Компостела взимку 950-51 років. У 12 столітті папа Калікст II дарував паломникам право на отримання індульгенції, що поставила Компостелу на один щебель з Єрусалимом та Римом. Вважають, основні маршрути сформувались приблизно 11 століття. У 1160 роках для захисту паломників від досить частих тоді розбійних нападів Кастильська корона заснувала військово-лицарський орден Святого Якова. На аверсі монети зображена фігура Святого Якова біля раковини Каміно де Сантьяго, або її ще називають черепашка морського гребінця. Це головний символ паломників, які прямують шляхом Сантьяго. За легендою, у середньовічні часи черепашка була доказом закінченого шляху монахом-пілигримом, яку той підбирав на березі океану, коли, вклонившись мощам Сантьяго, апостола Якова, прямував далі до рибальського містечка Фіністері. Черепашку монах приносив до монастиря і передавав наступному пілигриму, що збирався до шляху.
легенда півколом зверху ім'я святого Якобео та останні дві цифри року святого Якова. 93. Знизу назва країни Іспанія. На реверсі в верхній центральній частині номінал монети 5 та праворуч назва валюти скорочено песет. Знизу рік карбування монети 1993. В лівій частині зображено Ботафумейро та позначку мадридського монетного двору ліворуч біля канта, коронована літера М. Монета виконана зі сплаву алюмінієвої бронзи, за розмірами вага 3 грами, діаметр 17,5 мм та товщина 1,8 мм. Гурт монети гладкий. В 1993 році монета була відкарбована тиражем 372 мільйони 746 тисяч в якості карбування Uncirculated та по 30 тисяч екземплярів в якості Proof та Brilliant Uncirculated. Ботафумейро – найбільше у світі кадило, яке вже протягом 700 років використовується в соборі Сантьяго де Компостела. Воно підвишено до стелі за допомогою канату 5-сантиметрової товщини, його довжина 65 метрів, а маса близько 90 кг. Кадило само по собі має висоту 1,5 метри і важить близько 65 кг. Для його наповнення потрібно 400 грамів вугілля та ладану. Спочатку канати виготовлялись з коноплі чи солом'яної пеньки. Кадило приводиться в дію шляхом розгойдування 8 служителями у багряному одязі – тіраболеріос. Швидкість руху кадила досягає 68 км на годину і піднімається на висоту 21 метра. Від нього валять клуби запашного диму. Очевидно, первісне призначення цього незвичайного пристосування полягало в тому, щоб заглушити сморід, що походить від тіл тисяч немитих паломників. Середньовічне Ботафумейро, виготовлене коштом Людовіка XI, було срібним і вражало прочан надлишковим декором. У 1809 році його викрали та переплавили солдати Наполеона. Нинішнє кадило було виготовлено ювеліром Хосе Лосадо у 1851 році зі сплаву латуні та бронзи. Воно вкрите тонким шаром срібла в 20 мікрометрів та має золотий відблиск. Вартість кожного кадіння Ботафумейро оцінюється приблизно в 250 євро. Така невелика іспанська монета містить у собі дуже багато символізму не тільки для іспанців, а й для багатьох вірян світу. Це перша монета з моєї невеликої підбірки. Якщо вам сподобався огляд, обов'язково ставте під ним вподобайку, щоб я розумів, чи потрібно висвітлювати інші монети. Також обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові огляди. До зустрічі!